студент магістратури фізичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Ну, як ви вже здогадались, сьогодні я вам розкажу про астероїдну загрозу. Про актуальність буду говорити не я, а жителі міста Челябинськ даної проблеми. Отож, поїхали. Почнемо з того, що це таке. Астероїди – це є частинки в сонячній системі, які утворились після утворення планет. Ну, по суті, сміття, яке не стало планетами. Ну, так же буває. Отож, наш кореспондент Баз Лайтер повідомить про ситуацію в космосі. Отож, так, дякую за інформацію. Як прокоментують це вчені? Насправді, астероїди так, вони є повсюди в сонячній системі, але в переважній більшості вони сконцентровані в двох областях. Це є основний пояс астероїдів між орбітою Марса та Юпітера, а також пояс Койпера, який знаходиться за орбітою Нептуна та Плутона. Астероїди із поясу Койпера не є настільки небезпечними, як із основного поясу, тому що вони в основному не перетинають орбіту Нептуна і не заходять так близько до орбіти Землі. А от якраз найбільшу загрозу становлять астероїди із основного поясу. На цьому класифікація не закінчується. Також їх ділять по орбітах навколоземні об'єкти. В основному на три типи. Це є групи Атон, Аполлон та Амур. Астероїди групи Атон знаходяться всередині орбіти Землі і в своєму афелії можуть перетинати орбіту Землі. Астероїди групи Амур, навпаки, знаходяться ззовні орбіти Землі і в своєму перигелії можуть дотикатись або перетинати орбіту Землі. Ну а астероїди групи Аполлон якраз знаходяться всередині орбіти Землі. Тому питання до вас, які з них становлять більшу загрозу, Аполло, на вашу думку? Ближче Аполло. Всі. Правильно, всі вони небезпечні. Далі. Також їх класифікують за складом, що теж цікаво. В основному розглядають три класи. С, С, У. Це вуглецеві від карбону, по суті вуглинки, які літають в космосі. С – силікатні, піщинки, маленькі, більші і дуже великі. І У-тип – невідомі. Спочатку були невідомими, але пізніше з'ясували, що в більшості вони металічні, багаті на залізо, нікель і рідій. Це варто запам'ятати. Також, що спільного між пауками та астероїдами? Питання до залу. Добре, це ближче. Далі ваші пропозиції. Добре. Спільного між ними те, що не так страшно помітити паука, як втратити його з поля зору. Так само і з астероїдами. Та як ми живемо у такому от кублі павуків. Це є орбіти більш ніж 15 тисяч потенційно небезпечних астероїдів для Землі. Так. І якраз їхнім виявленням займається служба «Центр малих планет», ось, яка працює на базі Смітсонівської обсерваторії із 1947 року. Також вони випускають щоденник, в якому публікують проліт, найближчий проліт астероїда в найближчий час, на найближчій відстані, також приблизну швидкість і розміри. Ну і також можуть додаткову цікаву новину в галузі астрономії публікувати. Отож, за весь цей час вони виявили багато таких небесних тіл, і в них назбиралася якась статистика. Отож, станом на 2014 рік, зараз я вас навчу користуватись цим графіком, якщо подивитись на зелені стовпці, це є кількість знайдених астероїдів в залежності від розміру. Зліва шкала показує їхню кількість в логарифмічному масштабі. 1, 10, 100... Отож, червона пряма – це є прогнозована кількість, скільки їх може бути. Звідси видно, що астероїди більші за 1 кілометр знайдені практично всі. Якраз це показує синя лінія, яка показує відсоткове відношення виявлених астероїдів до прогнозованих. Якраз проблема із малими астероїдами полягає в тому, що їх важко виявити, бо вони самі по собі малі,
вони мало відбивають світла. Астероїди також характеризуються низьким показником відбивання світла, тому вони дуже тьмяні. Їх лише можуть виявляти із космічних супутників, і то в інфрачервоній області. Це такий найбільш ефективний спосіб. Тож, також є інша статистика, яка пов'язана із зіткненнями астероїдів із Землею. На лівому графіку показана частота зіткнень, ну, по суті, середній час між зіткненнями, із розміром астероїда. От, в принципі, тут видно, що практично, поки я говорю слово, на нас спадають от десь розміром міліметр, сантиметр частинки. Але, на щастя, в нас є атмосфера, в якій вони успішно згоряють і не долітають до поверхні Землі. На правому графіку показана енергія, яка вивільняється при такому зіткненні. І от якщо просто прикинути, для ядерної зими приблизно от раз в 100 тисяч років падають астероїди. І такий діаметр – це більше, ніж 100 метрів. Ну, якраз такі всі виявили, на щастя. Також цю статистику складали по даних, де падали астероїди, по відомих місцях. Хтось може помітити тут якусь закономірність в даних місцях, де точками показані місця падіння астероїдів, виявлені кратери? Що вони нерівномірні. Добре. Ближче до водойм. До берегу, типу. Ну, з берегом не дуже пов'язано. Постійно знаємо, що всі на берегу падають. Так, їх досить багато. Але ключове слово, яке я казав, відомі. У вас багато в Сибірі родичів, або в Алясці, чи в Гренландії, чи в Сахарі. От вся проблема в тому, що там мало людей. Насправді вони падають рівномірно по всій поверхні Землі. Але так, в море теж падає. В Китаї густота населення ближче до узбережжя, а в центрі там пустельні області, тому там людей мало, гори і всі діла. Тибетські монахи, вони більше усамітнено живуть, не люблять про щось розказувати. Так ось, там просто їх не виявили. І цікаве наступне питання. Чому вони завжди падають на кратери? Люблю інтернет за такі штуки. Насправді, порядок трошки інший. Значить, як утворюються кратери? При невеликому розмірі астероїда, якщо він таки долетів до поверхні Землі, утворюється простий кратер. Ну, от всі знають, аризонський, діаметром трохи більше, як кілометр. При падінні астероїда в даному місці під ним плавиться Земля, там досить багато тепла вивільняється і високі тиски. Тому от якраз дрібниця порода, утворюється бречі і еджекта, якраз викиди речовини із астероїда і навколишньої території. При більших розмірах астероїдів можуть виникати складні кратери, які характерні ось цим от центральним піком. Це зумовлено тим, що при падінні, так як в них більші розміри, вони падають з більшою енергією. І тому Земля під ним довший час розплавлена. І, по суті, як падає краплина, там встигає утворювати ось даний пік. Ось тут на цій гівці показаний процес. Чим більший розмір астероїда буде, тим довше цей процес буде тривати. І в принципі, ось якраз утворення цього піку. На Землі ці піки не збереглися, так як тут дуже густа атмосфера, гідросфера, процеси ерозії і люди. Ну, так як цей кратер знаходиться в космосі, на небесних тілах, на Місяці, на супутниках Сатурна, в них немає атмосфери, і тому вони досі збереглися дотепер. Ну, і, в принципі, людей там теж немає. Так. І тепер розкажу зараз про один із найцікавіших кратерів – Чікскулюбський кратер. Він є один із найбільших на Землі. Цікава історія його виявлення. В 70-х роках 20-го століття в Мексиканській затоці хотіли знайти нафту.
Це бізнес, дітка. Ну що ти скажеш? І от геологи шукали нафту, але її не знайшли. Але наткнулись на дещо інше. Там знайшли дивні геологічні структури і також породи. Спочатку вони не знали, що це таке, але пізніше виявилось, що дані породи, вони характерні для імпактних взаємодій, якраз для падіння астероїдів, бо виникають при надзвичайно високих температурах і тисках. Також було встановлено, що на шарі в кінці крейдового періоду, який відповідає 65 мільйонів років тому, виявили надзвичайно багатий вміст іридію. А я вже згадував кілька хвилин тому, що астероїди багаті на іридій, деякі з них. А також в цьому місці, коли вже розвинулись супутники і запускали їх для геодезичних задач, там виявили гравітаційну аномалію. Тільки всім спокійно, там не відкриваються чорні діри, і в іншу галактику ми не полетимо. Гравітаційна аномалія полягає в тому, що там прискорення вільного падіння трохи відрізняється від середнього по Землі. Тепер вже техніка здатна вимірювати цю різницю. Якраз вона пояснюється тим, що там знаходиться велика густина речовини, бо та, як астероїд впав, він там залишив після себе якусь речовину, ту масу. Якраз вона спричиняє цю гравітаційну аномалію. Ну і якраз вважають, що він став причиною вимирання динозаврів. Але чи все так погано? Чи такі ми беззахисні перед ними? Ну, тепер вже НАСА нас захистить, Брюс Вілліс нас врятує. Але для цього є простіші способи. Основний – це оголосити ядерну війну астероїду. Запустити один, два, ну максимум три ядерні бомби. Зазвичай всі методи полягають на трьох принципах. Закон збереження енергії, маси та імпульсу. Хто знає фізику, може придумати більше способів. Досить популярний це є гравітаційний трактор, де до астероїда підлітає супутник і просто на нього гравітаційно впливає собою, просто тому, що він є. І так він відхиляє його від небезпечної траєкторії. Або, як я згадував, у астероїдів є низький коефіцієнт відбивання світла, і просто його пофарбувавши в світліший і збільшивши даний коефіцієнт, просто Сонце своїм світловим тиском буде його відхиляти від заданої траєкторії. Також один із досить популярних, як любить Джордж Лукас, «Зоряні війни». Пів-пів, спалити лазером. Або його просто випробувати, якраз запустити в космос супутник, який буде стріляти в нього лазером. І випробувати речовину з його поверхні. Тут будуть діяти навіть два ефекти. Один випробування, де буде зменшуватись його маса, а другий із закону збереження імпульсу, що випари будуть в одну сторону, і, відповідно, астероїд буде відхилятись в іншу сторону. Тут з цим треба детальніше. Тому не все так погано, будемо жити, тому будьте як місяць, бережіть себе і своїх близьких. Дякую за увагу. Так? Чи були зафіксовані випадки смерті людей? Таких я не зустрічав. От якраз Челябінський. В новинах повідомлялось лише про поранених і постраждалих, що більше тисячі. Про летальні випадки не згадувалось. І ще такі моменти, були якісь експерименти вже як боролися з астероїдами, були намагання якісь спроби? Поки що з тих відомих нам, які до нас летять, особливої загрози не становлять, які прогнозовані, яких видно. Тому до них супутників ще не відправляли, але вчені з НАСА вже просять у влади виділити кошти для будування двох супутників. Один, який підлетить до астероїда і буде його вивчати, а другий якраз заряджений ядерною боєголовкою. Знайшли. Трошки іншим.
Прошу. Таке питання, а куди дійсно цей астероїд, який ніби зазвичай динозаври? Може його ніколи не існували, які динозаври? Ну, те, що був астероїд, свідчить іридієва аномалія. Бо іридій – це є важкий метал, і в земній корі його надзвичайно мало. При утворенні земної кори він весь втопився в ядро, скажімо так. В земній корі його майже немає. І якраз в... Ні, це було давніше. Утворення Землі, воно було давніше, ніж 65 мільйонів років. Так, ще до того. А от якраз на 65 мільйонів років, тоді, коли впав астероїд, збагатив, по суті, всю поверхню Землі, бо тоді розлетілось, по... атмосфера рознесла і вітри пороздували. Наступне запитання. Тобто, виходить, що це єдина аномалія в нашій Землі? Так. Так, на щастя, так. Це єдина аномалія із багатим вмістом даного металу. Прошу. Скажіть, будь ласка, от ви показували фотографію великого кратера. Куди ділася матерія цього астероїду, який зробив цей кратер? І чому яму ту, яку він зробив, вона залишилося, а сам матеріал астероїду, пропав? Сам матеріал, він не те, що пропав, а розкинувся навколо кратера. Він там також розплавлювався і розсипався навколо. Тому він там осів. Та як, от, ще важливий лайфхак. Розмір кратера приблизно в 20 разів більший за розмір астероїда, який падає. Тому якщо от в Аризоні був кратер діаметра кілометр, то туди падав астероїд приблизно 50 метрів. Тому він не був особливо великим і мав собі небагато матерії, яка навколо випарувалась при падінні, а також розсипалась навколо. Прошу. Тоді, перед тим, як війти в атмосферу Землі, якого розміру він міг бути? Тобто, бо якась частина його згоріла в атмосфері, і тільки, власне, цей об'єкт діаметром 50 метрів досягнув, власне, самої земної кори. Наскільки більшим він міг бути перед тим, як? Хороше запитання. Про розмір астероїда перед входом. Це також залежить від початкових параметрів, із чого він складається, із якою швидкістю входить в атмосферу, із самими умовами атмосфери в тому місці, із турбулентностями. Насправді є побудована ціла теорія про падіння астероїдів, але це така дичь.